Чаще в пляжу потребує допомоги. Так, водолази-рятувальники мчать на допомогу тим, хто тоне. За постраждалим, які посеред річки вирушають на аварійно-рятувальному човні «Колібрі». Дістають потерпілого за допомогою мотузки та оперативно доставляють на берег. Вимірюють тиск, перевіряють дихання та надають першу допомогу. На щастя, цей випадок – лише навчання. За легендою постраждалого – переохолодження. Ми оказуємо допомогу догоспітальну. Зігріваємо, даємо теплу воду. І якщо нема потреби, ми можемо відпустити хворого додому. А ось цей умовний потопельник недалеко від берега. За ним водолаз-рятувальник пірнає у воду. Аби врятувати людину, часу обмаль. Тато починає вивільняти його. Пан Євген наголошує, зазвичай ті, хто тонуть, не кличуть на поміч. На це не вистачає сил. А щоб врятувати потопельника, сил потрібно чимало, каже водолаз. Якщо він до тебе обличчям, треба піднирювати під нього, обпливати його з іншої сторони, ззаду підпливати, хватати його під підборіддя рукою, лягати на спину і пливти. Коли постраждали на березі, головне не втрачати ні секунди. До приїзду швидкої треба надати потерпілому допомогу та якнайшвидше відновити дихання. Найперше – зробити непрямий масаж серця. Для цього потрібно покласти постраждалого на тверду поверхню та звільнити грудину від одягу. Починаємо наші СЛР, алгоритм серцево-легеневої реанімації, 30 натискань і 2 вдування. Такі навчання ДСНСники проводять регулярно у пляжний сезон, адже ті, хто обирає відпочинок на воді, часто нехтують правилами безпеки. З початку 2020 року на річках Дніпропетровщини загинули вже 19 людей, з них троє – діти. 8 смертельних випадків зафіксовані у червні. Щороку з початком купання сезону кількість нещасних випадків на водоймах зростається. І цими навчаннями ми хотіли ще раз, по-перше, потренувати себе, свою службу, своїх співробітників, а також показати населенню області і міста те, що існує така служба, вона готова надавати допомогу. Навчання та майстер-клас для містян рятувальники провели на Монастирському острові. Ми запитали відпочивальників, яких заходів безпеки вони дотримуються. Обов'язково бути трезвими, тобто не злоупотребляти алкоголем на пляже і внимательно слідіть за дітьми, тому що діти граються, можуть захлібнутися в волні, тому обов'язково за ними треба слідити. Правила безпеки, ну, використовуємо, не запливаємо за буйки, в сильно холодну воду не заходіть, щоб не було судорог, ну і так дивимося за дітьми, щоб сильно глибоко не заходили. Ну, плюс тут спасательні служби, тобто вся надежда, если что, на них. Это важно, конечно. В конце концов, может произойти все, что угодно. Любые ситуации, травмы, и в конце концов, подтопление, ну, все, что угодно. Там здесь есть хоть какая-то возможность быть. Аби бути врятованим, необхідно обирати офіційні пляжі. У Дніпрі їх три – Монастирський, Мануйлівський та Придніпровський. Якщо бачите, що хтось із відпочивальників потребує допомоги, викликайте 101 та 103. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».